Всім привіт! Друзі, цього тижня весь світ відзначає Міжнародний день кіно. Це ідеальна можливість переглянути улюблену стрічку вдома або сходити на свіженьку кінопрем'єру до кінотеатру. Мелодрама, комедія, фантастика та детектив. Існує безліч жанрів кіно, і кожен може знайти свій улюблений. А які фільми отримують 10 з 10 за рейтингом мешканців нашого міста? Ходімо дізнаємось! Ходімо! Вітаємо всіх кіноманів України і світу. Вітаємо всіх з Міжнародним днем кіно. Які фільми ви дивитеся? Комедії, мелодрами. Гарних фільмів, гарного перегляду. Фантастику. Фантастика яка. Що дивитесь? Серіали. Люблю артхаус. Залізна людина, спайдермен. Можливо, з голівудських щось. Рівердейл. Сьогодні якраз дивилась. Саме дома. Малефісента. Пес. Аватарчик там є? Обов'язково аватар дивилась. Це мій улюблений фільм. Отечні класики, зарубіжні. Останній фільм, який ми дивилися, з Ніколасом Кейджем. Гайдай, я знаю. От назву забув. Ви любите дивитися вдома чи у кінотеатрі? Вдома. В основному в кінотеатрах. Удобні практично. В кіно або вдома. З попкорном, з дівчиною. Так, на ліжку, з дівчиною. Вдома, у нас смарт-ТВ. Переважно вдома. Бажано з друзями і зі своїм коханим. Чи дивитесь фільми, де в куточку червоний квадратик? Дуже позитивно, я пересмотрів всі. Там цікаво. Я люблю, щоб ніхто не мішав. Правда, там не було красного квадратика. Українські фільми знаєте? Тіні забутих предків. Скажи, не весілля. Переважно історичні фільми мені подобаються українські. Слуга народу. Зеленським. Фільми Зеленським зараз в топі, це точно. Він вона. Попік, скажи, не весілля. Хто подобається з акторів або акторок? Дженніфер Еністон, Уилл Сміт. Ольга Сумська у «Форсажі» грає. Аля Джейсон Стетхем. Я схожий на кіноактора? Ні, формат не той. Як думаєте, я схожий на кіноактора? На репортера точно, на кіноактора на можливо. Всім глядачам, особливо дівчаткам красивим.